Для того, аби наповнити свій колодязь, пан Михайло тягне шланг до річки, звідки насосом качає воду. Каже, місцеві криниці майже порожні. Головною ж причиною цього вважає масове вирубування лісу. Це, можна сказати, це вже залишки води, котра з кожним днем все мала стає, мала, висихає. Мусимо будувати рядом біля річки допоміжні резервуари, тому що колодязі всі сухі, вже за місяць півтора води немає, середини літа місцеві люди виживали із грибів, з малини, з того, після їхніх рубок немає нічого. Місяць тому тутешні вже перекривали дорогу, протестуючи проти масових рубок. Люди переконані, проводять їх із порушенням екологічних норм. У результаті страждає усе місцеве населення. В урочищі Кочилово за два останні роки вирубали скільки ліса, як за останні 20 років не вирубалося стільки ліса. Це статистичні дані, я вам можу навіть представити. Люди місцеві знають, що вивозиться багато ліса. Місяць назад провели сесію, заборонили вивозку ліса із жденіївських доріг. Люди обурені, кажуть, підприємці-лісозаготівельники працюють, використовуючи гусеничні трактори, а це взагалі заборонено. При цьому лісосіки за собою не очищують. Ми не можемо осягнути масштабності цієї вирубки, тому що ми, якби з повітря дивилися, то, звичайно, ми б це бачили. В тому напрямку бачимо проліси, в тому напрямку світиться за оцим лісом. Туди, Бог знає, куди ще, під самий Пікуй, мабуть, що дорога йде, звідки вивозять вже цей ліс. Також лісовози залишають після себе величезні колії, при цьому дорогу належним чином не відновлюють. Колись, коли державне лісове господарство виділяло певну рубку, вони самі і вирубували ліс. Тобто вони контролювали цю вирубку ліса і вони постійно наглядали за цими дорогами. Зараз подивіться, що сталося. Ці дороги зараз, завтра дощ залі, знову лісовози підуть. Всю воду каламутну у наші потічки і каламутна вода знову в наших річках появиться. Місяць тому місцеві депутати зверталися до чиновників та директора лісництва з проханням вжити заходів щодо перевірки законності рубок лісу. Однак відповідь до селищної ради поки не надійшла. Працівники лісгоспу кажуть, що її надіслали. Переконують, рубки проводять цілком законно. На кожну лісосіку є лісорубні квитки. Щодо порушень екологічних норм, підприємцями-лісозаготівальниками у державному підприємстві запевняють, усе під контролем. Лісгосп контролює це питання, контролює як очищення лісосік, так і недопущення захаращення річок. Є відповідні після завершення лісозаготівельних робіт проводиться приймання цієї лісосіки. Щодо об'ємів рубок, кажуть, усі питання до державного керівництва. Скільки лісу дозволено рубати, є науково обґрунтований висновок фахівців. Держава щорічно доводить до постійних лісокористувачів план проведення лісозаготівель. Хочу сказати, що цей план лісгоспом, Воловецьким лісгоспом, зокрема, виконується менше, ніж на 50%. Чи можна говорити, що лісгосп масово вирубає ліса? Якщо науковці обґрунтують, що їх треба рубати ще у два рази більше, ніж ми це проводимо. Запас по лісгоспу 1,5 мільйона кубів, тому вирубовуємо коли 70 тисяч, коли 60 тисяч, то порахуйте, який у нас може бути ще запас. І тим більше, що у нас по лісгоспу 53% лісу, які є охоронні ліси, ґрунтозахисні, там ще є водозахисні, автомобільних доріг, захисні смуги, крім охорони автомобільних доріг. Так що у нас 53% рубок лісів, яких взагалі ніхто не рубає, хіба вибіркова санітарна десь таке може бути. Цесійний фонд у нас 47%, значить 47% там є у нас 40 100 головного користування. От ми виділяємо ті ділянки. Ліс-проект. Базове упорядкування проходить раз у 10 років, і вони нам навчають там на кожен рік, яку ми ділянку маємо зрубати. Тим часом, вважають місцеві, нині вкрай, як ніколи, знищують ліси, у тому числі букові праліси. Податки ж від вирубок, які надходять у сільський бюджет, незначні. Весь бюджет від вирубки ліса йде на 100% Київ, а бюджет наших місцевих органів самоврядування поповняється в основному за рахунок санітарних вирубків. Там буквально 20%, якщо не помиляюсь, йде на бюджет наших сіл. Інше йде на область, а інше знову ж таки на Київ. Треба міняти знову ж таки законодавчу базу, тому що села мусять мати більшу, мати прибуток від вирубки ліса. І з ділового ліса також, я думаю, треба брати більший процент на місцеві органи самоврядування, ніж на Київ. Зараз місцеві жителі збираються звертатися до прем'єр-міністра України. Якщо чиновники не вирішать це питання, обіцяють, будуть продовжувати перекривати дорогу та власноруч зупиняти лісовози.